Одразу чотирьох людей за одну ніч обікрали в столиці. На слід групи злодіїв одразу вийшла київська поліція. До правоохоронців практично одночасно звернулося кілька громадян з повідомленням про викрадення цінних речей та грошей. Серед постраждалих – водій таксі та іноземці. Зокрема, туристи розповіли, що на них напав молодий хлопець не слов'янської зовнішності. У цей час інший чоловік чатував в машині, і коли вдалося відібрати в іноземців цінні речі, зловмисники швидко зникли. Автівку на польських номерах, дані якої отримали вартові порядку, виявили практично в центрі міста. Побачивши патрульних, громадяни Грузії почали чинити опір, зрештою їх заарештували. В машині виявили викрадені речі, тим часом троє з чотирьох грузинів були в стані сильного алкогольного сп'яніння. Один навіть не приховував, що має наркотики. Поліцейські встановили, що чоловіки приїхали в Україну як туристи і наразі мешкають у хостелі.